Ажіотаж на україно-угорському кордоні, який стався нещодавно, минув. У Мукачівському прикордонному загоні зазначають, що характерні черги для цього періоду взагалі відсутні. Проблеми, які виникали нещодавно у зв'язку з технічними перебоями в роботі угорської сторони, наразі усунуто, і Понтипропуска усі працюють у штатному режимі. Натомість найближчими тижнями, повідомляють у прес-службі Мукачівського прикордонного загону, очікується початок туристичного сезону. Він пов'язаний з настанням літніх канікул у дітей і початком періоду відпусток у дорослих. В зв'язку з цим можливе зростання пасажиропотоку на пунктах пропуску. Хотілося б звернути увагу тих громадян, які планують закордонні поїздки, щоб вони звернули увагу на справність своїх паспортних документів, на термін їх дії, на термін дії документів, які видані їхнім дітям, аби під час перетину кордону не було неприємностей і не приходилось повернутися назад, перервати свою приємну подорож і бути розчарованим. Речниця прикордонслужби також наголосила на необхідності відповідних документів дитини, яка прямує за кордон у супроводі одного з батьків або інших осіб, уповноважених ними. Варто пам'ятати, що має бути нотаріально завірена довіреність від іншого з батьків. Якщо це організована поїздка і дитина прямує з бабусею чи з тренером, чи з особою, яка організовує якусь екскурсію за кордон, то має бути нотаріально завірена довіреність від обох з батьків. Також Леся Федорова нагадала, що такий документ обов'язково повинен містити маршрут прямування і часові рамки запланованої поїздки.